Давайте ми повернемося до питань економіки цих підприємств. До того часу, поки ми будемо говорити про популістичні наміри зниження тарифів, а не повертатися до справедливої вартості і говорити про те, що має бути інвестиція в цю галузь, до того часу будуть ці мережі рватися і провалюватися ґрунт. І з кожного з року в рік треба знизити. Так, зараз є можливість це зробити, бо ціна газу була закладена в тарифи 6,235. Тарифи законодавчо не можна змінити до того часу, поки не будуть укладені нові договори, незважаючи на те, що сьогодні вартість газу значно нижча. Але будемо сподіватися, що все-таки до закону 24,58 повернуться і це питання буде розблоковане. Але ключове питання в цьому, що іншого джерела відшкодування витрат або закладення в тариф інвестиційною складовою, ніж тариф, ну на сьогодні нема. Бо навіть якщо підприємство буде брати будь-які кредитні кошти, повернення їх має все рівно рягти через тариф. Да, можна вести мову про те, щоб знизити вартість теплової енергії. Ну, у мене є певне бачення, і воно має право на життя або на обговорення, щоб в комунальній власності залишити тільки теплові мережі. І тут є також багато шляхів. Можна приймати якісь, випускати цінні папери органам місцевого самоврядування, залучати кошти населення, робити їх акціонерами цих мереж для того, щоб їх врешті-решт привести у належний стан і не нести оці втрати через теплові мережі. А саме виробництво теплової енергії робить ринком. Бо сьогодні ринок електричної енергії, сьогодні ринок природного газу, а чому б не задуматись над питаннями і ринку теплової енергії? Але всі ці питання потребують певної дискусії. Тому, чи вона наразі ведеться? Ми і будемо мати ситуацію із проваленими і розкопаними ямами і розірваними тепловими мережами.